Трамп, та пательня для Трампа, чтобы ей, блядь. На Илле я разумен поляцы, то полония, полятство. В агуле поляки в свече, диаспора. Як что назива щебе полонем, у то ж саме ще с польском, то и повинна, принаймні, щебе так заховывач, ідейно, там, принадлежно до Польски. Але, як завжди, тощ пошло не так. Нормальні поляці повинні запитати у того Трампа. Повідь Трамп, то Путін, твій колега, забив 96 польських патріотів під Смоленським. По що? І чи не мислиш же разом з Путіним повинен в Гаагі, як і в Нюрнберзькому трибуналі, засідати сам ти, Трамп, бо ти в спірашку. О. Да. Ми приготували для Трампа, якого будемо бити по голові, як підстілки Путіна. О! Трамп та пательня для Трампа, щоб їй, блядь, цього дебіла, рудего, паскуди путиновська, учить його. Же це є Україна, ну і ваше це є Польща. О, то для Трампа. То є ще, пропонуємо для Трампа оцю гарячу сковороду, з якої вони з карликом кремлівським будуть язиком лизати. О. І варнитки оці чоботи будуть на голові носити. О, о, ось так. Да. Так що поляці не хочуть, щоб хлопці, майдановці, же я у то саме алшел з польським, а вони мені пальцем, бачите, тен поляк, якийсь тен, бачите, що за Трампа, за Шмампа, тих путиновських карликів паскудських, що вони виробляємо в тим світі. Це ідіотизм. Для того я лечим і польським разом. Ми лічимо Польщу, а Польща лічить нас. Ми лечимо польським, Польща лечить нас. У пана Стащика, что он пара словек. Станислав. Знаете, пан Станислав. Дорогие польские друзья, я обращаюсь к вам, чтобы вы поняли, доверять страну, Америку, дебилу, которая является ведущей в мире, и которая, действие которой с его подачи отразится и на вас в том числе, немаловажно, нельзя. Именно в Европе отразится. Не там, в Америке. Естественно. А пердольне не том полоням, не та полоня, бенджи, гумнотес, не та полония, которая в Америке, бенджи жарла, то кровавая гумна, которая заставит тен Трамп, Шмамп и Путин, его паскуда, там в Польше. Польска где? А где Америка? И власне через то, же та полония бенджи таким швирем выглядать на сцене межполитичной, таким идиотом выглядать на международной сцене политичной. Так вот я хочу сказать, что у вас, у поляков и у нас, украинцев, на генетическом уровне должно, на подсознательном уровне должно быть понимание того, что тот человек, который танцует краховяк или калинку-малинку с Путиным, он вам счастья и добра не принесет. И напрасно, вы же хоть живете в Америке, допустим, но вы же являетесь патриотами Польши. И згодне с правом дотычącym легальной иммиграции, наш system иммиграционный będzie улепшany właśnie ze względu на ludzi, którzy czekają w kolejce, by tu przyjechać i których my też chcemy tu widzieć. Dlatego będziemy reformować nasz system. Jesteśmy krajem imigrantów, tych, którzy tu przyjechali. Dlatego chcemy pracować nad tym, by ludzie przyjeżdżali tu legalnie. I to będzie dotyczyć także Polaków. Для того он обіцює візи, щоб всі випердоліли в агулі з Польщі. А да вам, другі Смоленськ, разом з Путіном, ви дембові дебіли, швіри, не розумічі то. Для того, як представитель тут, принаймні, тут в Кракові, ну, як можна повідати польський, я то вам стверджу, що не рубче того гумна, не ханьбче своїх поляків в Польщі. Ви, полонія, курде!
Так что поляцы полония в США, то не сон поляцы, то генетичный Homo sovieticus позостал чел. А он мови же, нормально, я зазвоню тему коллеге Пучину, и он отда там враг Туполева. Well, I would be. If I become president, I would... Jeśli zostanę prezydentem, na pewno poruszę ten temat w rozmowach. Słyszałem o tej sprawie i o tym, że Rosjanie nie chcą zwrócić wraku. Jeśli zostanę prezydentem, będę próbował pomóc Polsce w tej sprawie. No i niby to normalna odpowiedź, ale dla kogo ta odpowiedź jest są normalna? Dla tych pseudopolaków, dla tej patologicznej Polonii, która za nic śpiewa temu Trumpu, коллеге, другу, забудьте Путина и распентывателю войн, жежи, спева сто лет, нех жиє, забудьте, сто лет, нех жиє, мордерца, сто лет, нех чев жиє, а на то, что там с поляками бенджи, яка опиния святого на тих поляков, и так цела Америка. Америка, ну, суперфильмов, Голливуд, ну, психологічних, духовних, ну, не всюди, власне, поєнч, ружних там, які вчелені в тих фільмах, яких подживе цей світ. І тут і паче, бачите, поляці, їх забіваємо, вони співаємо тему колеги Курде Путіну, Трампу, другу. Меморанди, пісенки, сто лят. Я попросту, але ж який то встид, поляці. І нічого не діє з тим стидом. Так ще трва, і бенджі не стати трвач. Тільки що я о тим мові, а ніх о тим не мові, тільки транслюєм, що телевізія в Польщі незалежна, там трего чого не заангажована. І так, як узбек. Співа караван їде, і він співає, їде караван. Хтось баба пошла в майтках, він співає, баба пошла в майтках. Так що тема дуже звичайна, щоденна, щовічна, патологічна полонія в США, назива себе польським. І замість того, щоб співати, як вони кохають польським, правдивим польським, як їм шкода том польське, від якої вони випердалили ще, від'їхали, і зараз не дбаємо о ній, і щоб вони почали, як на святах релігійних і католицьких рівніш, ну, себе батом біч. Батом біч себе, єден другого, якщо там не дочонкне ще ренка до дупи, і кшичать, ми недостойні бить польськом, припрошаємо вас, поляці, ми вас здраджили. А замість того вони приїжджають до вища, там де пан Анджей Дуда, хоноровий представник польський президент, виходить з якогось там споткання і разом з тими кодовцями, Любкодовцы уж за полонию, жуцая в него обельгами, образами, кшичом так и бздеты, бздуры. То втеде и не поляцы, пачом на поляков, не только англійці, англіки, и відзом, то не відзом, же, ну, польське то, ну, не край, то клініка психіатрична, то просто, ну, не до внищення, до поєнча огарнуть ченшко. То, що виробляємо, та патологічна, ну, юж не польська, не стете, полонія, нібито. Мені, вам, нектужим, полякам правдивим, дуже встид за то всичко. А ти полоні наплюч. Он приїхав, щось там їм повідав, Руджеліс, зварюваний, мільярдер, а вони поспівали, якісь частечки разом з ним зжрали, пофотографували ще з колегом, забуйцем їх родаків, рдзених, патріотів польських.
за бусом Пучином і поче собі веселі по домах. Ото така Польська, поляці, але ж не ту же з тієї полонії, теж půjdem і до Анджея Дуди, чи Нікодовці, хто вже не кшичели. Діше вони з Трампом пієм, розмовляєм, кшичем йому оди, співаєм столетній, як жиє там паскуда Путиновська колега. А потім вони йдуть до Дуди, якась там урочисто, що ж там, бла-бла-бла, там жандове якесь урочисто, що там співаємо, там мі-мі-мі-мі, на скшипці граємо, там на піано, ну там наші там, прикажте нашим тим родакам в Польщі, бідачки, курде, ми то цощ, а вони, ну курде, бідачки, ну що з ними зробиш? Нех приїжджаємо до нас працювати, у нас склепи ми відверті, там пікарня, є ще щось там, будемо спшидавати, копієчку, грошички заробимо. Нех приїжджаємо те дітяки там, тих полонійних серіалів, «М як Мілош», ми їм допоможемо. І то ж винне повідзення, що риба гніє з голови, то так само і владза гніла. Владза, яка клаунська владза, вона робить зі свого народу теж клаунів, з яких сміє ще цілий світ. І рівніш, як це та владза народова, там вибрана, там не вибрана, вона здрадєцька, та владза, то вона робить із свого народу теж здрайців, на яких плює юж цілий світ. А хто владза в полоні, в тій, як вони всім співаємо? Для них нема жодної владзи, ніяко польська, ніяко там американська. Вони там того, ну, не розуміємо. Вони, то ж патологічна полонія, замість мозку, яка ма тлуш, зажартий, погардливий тлуш. With no convolution, but with fat. Fat brain, побачте на тому полоні, яка сам в Литві, в Вільно, яка та Литва, нестете по тих євро, трохи випадла з контексту розвою ПКБ і так трохи чонгне на хамульці економічним. І з того поводу Литвіни виїжджаємо до Польщі, до Європи всюди більше, ніж до Польщі, там працювати, ну, рівно як і поляці. Тільки ж вона ближче до Росії, і вона, та Литва, не може зараз підносити жодний писк. І ці полонійні мамбаємбовці, я так би повідав, культурові мамбаємбовці, вже не пов'язані жодним чином з псевдонародовцями навіть. Що вони там кнуємо? Начепляємо кошульки, ми патріоти польські, і кшичум, ви передаляєте ще зі своїми литовськими назвами у ліс, тут і буде все польське, то вагулі польська, ви передаляєте ще за всім, з податками всюди. Тут у нас все культурове своє, то наше польське місто, це ви хочете. Львов кедись там було, а зараз то Вільно зостане ще. Можна тільки вибрати, щоб щось подобного було в Німчах. В Англії щось подобного, тільки дуже хінтем, дуже алюзійне було, бо поляці вальчили валечні за Англію, битва за Англію, там в повітрі всюди, Монте-Касіна і решта. І то з тих є ще пур, позастало ще вже поляк, то похатар і решта. Але потім, як пошен тен поляк криміналіста, і все то зепсу, нестете. Люб виображить, що українці в Польщі були де. Щось би подобного там робили би. Тільки один марш, вони весом чи кидаш там ходзом, як на цвентаж, кіди разом до стрельців щечових з флагами, бо тут вони там сетками, от Данили Галіцького мешкали українці, і дякую Богу, вже не застали вимордовані. І якось там гарська ходжі, і то на них нападаємо, то такий скандал робимо, обельгами, обжуцаємо.
Провокуем. Якийсь там дядек, может, там что-то пернет, там не, Польска, что-то, нібито мусить сгинуть, на то, что там на них шичом, чтобы вы сдехли палем украинские флаги. Ях, шанее. И как повинніш ми потępiać те акти, которые są przeciwko polskiemu państwu в wielu miejscach на świecie podnoszone? Ну так повідь, Поляк, по секрету. Чи часами в світі не чуєш себе чоловіком другої вартості? І то все через глупоти своїх же родаків-поляків, через яких хто не нарабий, хто не одрабий, все з пепшом, все за пердолем, нестете. 346 шкіл. Polskie szkoły otwierają pierwszą 20, czyli to jest naprawdę wysoki poziom. W każdej szkole jest teatr polski, w każdej praktycznie szkole jest ludowy zespół. Więc nie tylko to, bo nasze szkoły kształcą. To wszystko fajnie, pięknie, rozwijać Polonię, etniczne, kulturowe, tożsamości polskie, poza granicami kraju, to wszystko fajnie. Ależ ma gdzieś przedział tego, żeby tak prowokować bezbronnych, które w zakładnikach Rosji znajdują się Litwę i mówić, że to nasze Wilno, a wy wypierdalajcie się stąd. My tutaj są polscy patrioci. To wygląda tak, że gdyby co, з вашої сторони, ну, ми там провокуємо, а у когось пстрикне там у групи якихось там молодих націоналістів литовських, щось пстрикне, щось ще зачне, не дай Бог, то бенджі повод втеди схандльовач, спшедач, здраджіч Літве для Росії, для своїх економічних пріоритетів, там, для яблувкажів і політичних преференцій на арені міжнародовій, щоб Росія не перешкоджала Польщі розвіяти економічно. Але ж то за рахунок Литви, а тут в Харкові вже з весни літом, щоб збудовувати тільки музеум Катиня. Музеум застрілення польських офіцерів, щоб научка була дітей виховувати, щоб артефакти якісь там привезти, щоб там був відділ Смоленського припоминання катастрофи забудства Путиновського. І полякам, і консулу НАТО наплють. Така то Полонія. І чи помисляла та патологічна Полонія УЕСА, яка так огидно цілує дупи тему Трампу, другу колеги Путіна, о Полонії, Голландії, туре барзо боле, всіско, що стосується випадку MH17, самоліти збитого через бойовкажу в Путіна, з Першомайська, окупованої частини України, сепаратистами. Я ще знов привітаю на златом, і колейний рок уплине без змін, і вирушом лані за оцеан галопом ставить дом, где не хцем нас, свято загре, знов для нас календа. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds.